Да, скоро тюльпанчики у нас всі розпустяться. Я не бачу, в долині вже, напевно, на сонечку розкрились. Ні, це наш просто. Спіється, це вообще. Ой, така лясочка. Я вперше побачила таку шкіряну. Так дивишся на дітей, і питання виникає. Не вже наші діти? Він теж тікає від війни. Українці не заслуговують на мирне життя. На мир, на майбутнє. Чому? Чому хтось вирішив, що тут щось їхнє? Це взагалі. Немає пояснень жодних. Але дочекаємось, що ж робити. Таке випробування у нас непросте, складне, важке, тяжке.